Ми тепер оргкомітетом фестивалю 22-го міжнародного театрального фестивалю «Мелітополь на Таврі» підняли прапор, тому що саме сьогодні повинен був розпочатися фестиваль, але, на жаль, не з нашої вини, а з ситуації, яка склалась у нас на земній нашій кулі, яка так перенапружена, ми повинні перенести фестиваль. І тому ми вирішили символічно підняти все-таки прапор «Мельпомени», сповістити своїм друзям із усього світу, із усіх країн, які до нас приїжджали і будуть приїжджати, які мали приїхати в цьому році, що фестиваль може відбутися. Ми маємо надію, що в вересні місяці, в першій половині, ми обов'язково, хоча б український контент, якщо не будуть літати літаки, кордони не відкриються, ми обов'язково проведемо. Ірина Корольова – одна із тих, хто займався організацією фестивалю з перших років його існування. Каже, сьогодні прапор піднімала вперше. Я належу до тої невеличкої вже, на жаль, групи аксакалів фестивалю «Мельпомена на Таврі», які його розпочинали ще у 1998 році. Але так сталося, що за всі ці роки я на «Мельпомені» робила все, що завгодно. Я писала сценарії, організовувала карнавальну ходу, вечірки відкриття, знайомства, закриття, прес-конференції. Єдине, що я не робила, це не піднімала прапор фестивалю. І нарешті 22 травня 2020 року маю таку нагоду, таку велику честь підняти прапор 22-го міжнародного театрального фестивалю «Мельпомена на Таврі». Ірина Корольова сьогодні пригадує перший фестиваль, який лишився в пам'яті назавжди. У нас не було жодного досвіду, ми не знали, як це організовувати. Про наш фестиваль не знав наш глядач херсонський. І коли з невеличкою купкою флеєрів ми бігали по парку міському біля дубу і розповідали, приходьте до нас, фестиваль «Мельпомена на Таврі». Херсонці дивилися і питали, а хто це «Мельпомена»? Зараз не тільки Херсон, не тільки вся Україна, дуже багато країн нашого світу знають, що є у Херсоні фестиваль «Мельпомена на Таврі». В оргкомітеті фестивалю сподіваються, що 22-га «Мельпомена» відбудеться на початку вересня, але за нових умов. Ми єдине не знаємо, як буде з залами. Ми сьогодні вже, наприклад, перепланували, наприклад, у нас в залі 700 місць. Ми сьогодні робимо, що там в залі може сидіти там 300 людей, для того, щоб можна було посадити, якщо буде збережена соціальна дистанція, там через ряд там, чи через місце і так далі, і так далі. Сьогодні, от ви знаєте, що на літніх терасах можна вже за столиками 4 людини сидіти. Ми, наприклад, продавали квитки по 2 людини за столиком, тому що ми почали раніше, ніж вийшло це обмеження було знято. Але будемо дивитися по ситуації. Ми дійсно хочемо зберігати спокій, виконувати всі ті обмеження, тому що потрібно це розуміти, тому що не можна сьогодні розслабитись, побігти зразу ж кудись і принести якісь проблеми для суспільства, для свого. Поки на організацію фестивалю немає грошей, говорить директор театру. Поки що ці кошти перенаправлені на інші проблеми обласні. Є в мене надія, я веду переговори із майбутніми кандидатами на пости мерів, міст і так далі. Восени у нас відбудуться вибори, тому, може, от нас один із спонсорів буде, який профінансує заходи «Мельпомена». В оргкомітеті чекають, що фестиваль таки відбудеться, а прапор, який підняли сьогодні, висітиме у сквері до осені. «Мельпомені бути!» Ксенія Сіліна, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.